знайшли інше рішення, як військкомати запрошують киян у гості. Киян просять з'явитися до районного військкомату, даючи максимальний термін до 31 січня. В Україні триває загальна мобілізація, а громадяни продовжують отримувати повістки. Київські пабліки повідомляють, що в одному з районів столиці почали вивішувати оголошення з вимогою «Прийди до військкомату». Попри те, що Росія також оголосила часткову мобілізацію та має намір збільшити чисельність війська, в Україні заперечують необхідність проводити додаткову хвилю призову. Зазначається, що армії вистачає людей, тому найближчим часом посилювати мобілізацію немає потреби. Тож ситуацію, що сталася в Голосіївському районі Києва, важко пояснити. У пабліках почали публікувати фотографії оголошень, які вивішують у під'їздах деяких житлових будинків. На стінах та дошках мешканців інформують про наказ Голосіївського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки всім військовозобов'язаним прибути до військкомату. В додатку документа зазначені пункти закону про мобілізацію. Українцям дають граничний термін 31 січня. Чому саме таку дату обрали та яке відношення до призову мають жителі Голосіївського району, невідомо. Цілком можливо, що згодом подібні оголошення почнуть розміщувати по всій столиці. Але нагадаємо, що раніше в місцевих телеграм-каналах вже писали про масове вручення повісток саме у цьому районі Києва. Що українцям варто знати про повістки? Люди намагаються будь-якими способами уникнути вручення повісток. Не всі знають, що існують законні підстави відмовитися від документа. Наприклад, функції покладені лише на співробітників центрів комплектування, військкоматів і органів місцевого самоврядування. Якщо до вас підійшли з бланком у громадському місці, ви маєте право попросити надати документи про працевлаштування, щоб переконатися у законності вручення повістки. Якщо людина відмовляється показати документи і довести своє право на здійснення такої діяльності, можете відмовитися від прийняття бланка. Після цього варто заповнити відповідний акт у присутності від 2 до 3 свідків. Зауважте, що за ігнорування повістки, яку ви отримали законно, загрожує адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 3400 до 5100 гривень. Пам'ятайте, що не з'явившись у військкомат після першої вимоги, вам можуть надіслати повістку повторно. Її наявність не означає відправлення на службу, все залежить від виду документа. Часто повістки направляють призовникам для уточнення даних або проходження медичного догляду ВЛК. На його основі з'ясовують придатність до служби.